У Харкові троє чоловіків побили трансгендерну жінку. У правозахисному ЛГБТ-центрі «Наш світ» кажуть, людям просто не сподобалося, як виглядає харків'янка, і в хід пішли кулаки. Тепер у неї перелом носа та розбите обличчя. А на початку травня у Житомирі стався, певно, ще більш кричущий випадок. Група молодиків катувала та гвалтувала 19-річного трансгендера. Почалося все з домовленості про романтичну зустріч зі ще одним хлопцем, але от як завершилось. Я був в такому шоковому стані, і все знання вищав, кричав: «Поможіть, спасіть мене». Це дуже жорстокі зґвалтування і насильство. Я думав, що мене там уб'ють. Найбільше вражає експертів той факт, що поліцейські вперто не помічають гомофобних чи трансфобних мотивів таких злочинів. Вони ще раз заявили, час криміналізувати злочини на ґрунті ненависті до ЛГБТ настав. Зараз в Кримінальному кодексі захищені тільки три ознаки – раси, національності та релігії щодо злочинів ненависті. А мають бути захищені відкритий список ознак, який обов'язково має включати також сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Зараз у Верховній Раді зареєстровано одразу декілька законопроєктів щодо криміналізації гомофобних і трансфобних злочинів. Всі чекають свого розгляду, але далеко не всі ідею підтримують. Мовляв, і зараз можна належно розслідувати злочини. Пограбування як пограбування, побиття як побиття, а цей акцент на сексуальній орієнтації чи гендерній ідентичності – це свого роду їх пропаганда. Навіть слова критики сказати не можна буде на адресу ЛГБТ-людей. От послухайте, як в програмі «Відкритим текстом» на нашому каналі висловився громадський діяч Дмитро Корчинський. Можна патріота посадити в тюрму, убити, побити, і за це нічого не буде. А от якщо це зробити з активістом гомосексуального руху, то за це дуже великі санкції. Ці люди вже мають величезний захист з боку держави, з боку іноземних держав, мають привілеї в суспільстві, а тепер їм знадобився закон, за яким вони будуть саджати в тюрму християн, українців і просто здорових людей. А як вважаєте ви? Чи потрібно в розслідуваннях приділяти увагу, що злочин скоєний через ненависть до ЛГБТ? Що, наприклад, побили саме гея, лесбійку чи трансгендерну людину? А тому і карати злочинців суворіше. Свої відповіді залишайте у моєму блозі на сайті Magnolia TV. Долучайтесь до цього обговорення.